Снимаю канонец и дивлюся, що тут у нас. Редиска вже починає проростати. Я додаю іще водички. На світло ще ставити рано. І я просто перекладаю. Горох буде знизу. Так. Це, напевно, була редька, а це редиска. Бачите, чим, як відрізняється? Редька трішечки повільніша. Це редиска, якась з них це корал, якась звичайна. Ну, також додаю водички. І ще хай до вечора постоїть у стосику. Це розторопшу. На деяких насінинках з'явились росточки, але поки що вона думає. Вологи тут достатньо. Так, це у нас конюшина. Рукола. Також починає проростати. І тут також вологи достатньо, можна навіть злити. Зелена гречка. Тут можна додати води. Крес-салат вже гарненько попроростав. Найдрібніше насіння. А, це не крес-салат. Це була якась капуста, здається. Ні, це гірчиця. Це гірчиця. А крес-салат у нас ось тут. Він також гарненько провіз. А це найдрібніше насіння амаранту. Якщо приблизити, також можна подивитися, тут з'являються малесенькі росточки. Знову зверху наш камінчик. І залишаю до вечора. Перевірю увечері. Підписуйтесь, ставте лайки. До наступних відео.